Слава Україні! Друзі, добрий вечір всім. Тут так, я думаю, буде може світліше. Ось так. Тож, в дорозі. Хто там у нас на зв'язку? Є люди. Чому звертаюсь, чому якби в стрімі, ну, звертаюсь за, все ж таки до людей, бо дуже багато запитань. У нас багато справ і дуже багато запитань з приводу, що з рухом, як там далі. І ще, що у вас сталося? Багато запитань, я більш впевнений, що вигадано. Просто люди розуміють, ну, що вони бачать все, вони хочуть почути особисту думку, можуть робити вигляд такий, що там я не знав, я там не знаю, як це сталося, типу, як би так получилось, розкажіть мені, будь ласка. Насправді багато людей знають, багато слідкують. Я впевнений, що багато олігархату сьогодні слідкують за цим, і злочинців, і правдивих людей, які дійсно бачать, що механізм Конгресу завівся, він себе демонструє. Демонструє себе не театрально, демонструє реально, демонструє, що значить, коли люди кричать, вимагають чогось від, грубо кажучи, свого так званого президента, там, однотурового, чи ще, як би вони називали, зрадника і брехуна. Конгрес демонструє, що таке відізвати, що таке створити комісію, що таке задати запитання, не вирішити комісію, а лише задати запитання. І на ґрунті і всіх підставах цих запитань вже зізвати конгресменів, дати анонс всім, також в соцмережах, які будь-який конгресмен має слідкувати за подіями, і на основі цієї комісії зробити прийняти рішення відзиву кандидата на висловлення недовіри на таких-то підставах там, і стосовно комісії і тому подібне. Невнятна відповіді, не зрозумілі для українського суспільства, яке там посилає на картку гроші, а картка виявляється потім приватна, так само, як і у нас Порошенко за Україну там топить, а потім це вже його приватна якби Україна, Рошен стає. Це суспільству українському не подобається, це ослу вже, зрозуміло, любому ішаку. Потім після того махінації з грошима переводить туди-сюди, але це там мої там НЗ чи ще щось. Потім один на форму з Італії 950, потім Валентина Андрієва там якась скріни пише, що це ми на форму давали, вже ще одна людина на форму давала. Ніхто не зрозуміло, чи той з Італії давав на форму, чи вона давала на форму, чи де той залишок з 950 євро, де то. Повністю незрозумілість, невнятність, тому ситуація тверезо, обґрунтовано не тільки на цих підставах, а, як виявилося, багато інших підстав. Два місяці Ташбаєв готував, Іван Бубенчик знав, що він проти нього щось там готував. Два місяці мовчав. Получається, Іван Бубенчик, знаючи це, що воно готується проти нього. Але два місяці це вже ж, ну, якби до цих комісій, до всього це було. Тому багато запитань, незрозумілості, невнятності від людини. Тому рішення, я вважаю, правильно. Ми не можемо знати людину. Ми людину підтримали всіми
можливими літературою, грошима, всіми можливими варіантами, як єдиного кандидату від Конгресу, який уповноважив Ташбаєва вирішувати так долю, звати комісії ці між конгресами як уповноважену особу, конгресменами було уповноважено. І на основі цього Ташбаєв зібрав, провелась комісія і висловлена недовіра цьому кандидату. Він відзивається. Все, кандидата вже нема. Він може бути правильно, як каже Рустам Ташбаєв. Він може бути просто самовисуванцем, там ще щось робити. І він має повернути ті кошти, які люди скидували з довірою на те, що цей механізм буде працювати, і він працює, і вони не помилилися. Цей механізм працює, і ці гроші ніхто не дасть просто так використовувати, як там Порошенка використовує гроші українського суспільства, чи там олігархат цей на сьогоднішній день ставить собі охорону, обороняється від українського суспільства, не дає відповідей жодних. І це є цей механізм, який не припуститься, і тому було проведено комісію. Комісія задавала запитання прозоро, чисто перед цим українським суспільством. Отак сьогодні Ташбаєв прилетів на літаючій тарілці з Америки. Скільки нам летіть ще до тої Америки розумом, ще я не знаю, скільки років до тої планети, але він прилетів в онлайн-режимі і розказав в Україні, який можна запроваджувати механізм, а саме український, по-перше, механізм, це який працював в нас і має працювати, який вже використовує Америка вже скільки років собі, так? І український механізм, наш національний український конгрес, який запровадив цей механізм на сьогоднішній день, і цей механізм працює, слава Богу. І конгрес живе, ідея живе, процес пішов, і його вже не зупинити. Тому не поможуть візки там, це заговор, наклеп чи ще щось там. Це все остаточно можна подивитися на сьогоднішній день. Суспільство, як воно може рухатися як одна єдина людина, як вдіти рамки на підтримку, так і зняти як одна людина. І всі ті, хто намагався зробити якусь політику з цього, зробити якусь кар'єру з цього, хто мислив псевдопаскалігархічними червоною чумою, ще цим розумом мислив і вважав, що це правильно, він просто як обосраний в цій ситуації, як просто голий, ну, просто це ганьба, ганьба. Отака ситуація на сьогоднішній день виявилася в Україні, коли проявилося світло, коли проявилася зрозумілість, і люди почали бачити, що дійсно це процес. Тому тим, хто хоче, там були такі запитання з приводу, розкажи, Юрко, розкажи про загрозу, ну, то, що було там покушення чи ще щось. Я хочу вам сказати, не було ніякого покушення. Це все фейк. Не було ніякого покушення на Івана Бубенчика. Була машина, яку я бачив, яка проїжджала, там ще якісь там стояли. Я не можу назвати це якби спробою нападу чи покушення. Я вам хочу сказати більше. Мені треба було якби, ну, сказати те, що я бачив, але мене дуже смутило те, наскільки це видається за серйозні речі. Я кожен день, я зараз дивлюсь під своїм домом, я кожен день зіштовхуюсь вже. Я 2 рази в тюрмі сидів, мене захоплювали з автоматами, мої діти бачили, виводили з хати мене вже за те, що я проти Порошенка кажу, що він такий, мені щось там шили, в СБУ тримали, і не дають машину забрали. Мене дуже багато. Розуміння, мене 12 разів стріляли, на мене 12 дірок, палець відстрілили, але пришили. В мене багато досвіду, я був в бойових виходах, коли стріляли, ми відстрілювалися, я був в боях. Я розумію, що таке покушення. Я вам хочу сказати відверто,
не було ніякого покушення на життя. Була спроба імітації, якби видати це за покушення. Але просто проїжджала машина, дивилась, якби тиск, може бути, і був, як тиск на, знаєте, наркомана участковий создає. Типу, я тобі дам, я за тобою дивлюсь. От такий може бути, але це не покушення, розумієте? Але, може, то, що бачив Іван, і ще щось, може то бути там дійсно, може щось було. Я про це не кажу, не хочу казати, але я сумніваюсь в цьому. Я сумнівався і до того, я сумнівався. Я, як водій, стояв біля колес, які пробили, які ми поїхали спочатку. Нам Ваня сказав, швидко їдьте там туди-то. Ми пішли з того дому, що сиділи, думали, зараз нас тут будуть вбивати. Пішли туди, куди він нам там сказав, він там вийшов з дому, да? І там десь він був. Потім ми там узнали, що пробили колеса. Ай-яй-яй-яй-яй. Повертаємося ми, і пробити колеса, і бус вже стоїть вже в гаражі, а не десь пробити колеса. А в мене ж такий же бус колись був, мене забрав Аваков його за те, що я громив його гральні заклади. І він мені виставляв мене як грабіжника, розбойника. А насправді ми конфіскували, ми просто припиняли цей гральний бізнес. Як правоохоронні органи, які б стали заручниками ситуації в державі, узурпації, злочинців. Ми працювали і працюємо і будемо працювати далі. І я, як водій, хочу, щоб накачали ці колеса. Ми 24-го маємо виїжджати, от завтра. Мені хочеться, як водію, просто щоб їх накачали і перепровірили. Я кажу, давайте накачаємо колеса. Та ні, не треба їх качати, уже все понятно. А я стою, думаю, як це не треба їх качати? Ми прийшли, колеса стоять, я водій, я ж знаю, кожен водій мене зрозуміє, що кожен водій захоче накачати колеса, перепровірити, що з колесами, що ж це таке, може вони не всі попробували. Але ні, смисла нема. Потім я вже почав думати, що я з глузду їду, не відходжу від машини, щоб їх випадково ніхто не пробив. Мене вже починає параноїд, я думаю, може я з ума схожу. Але я стою біля машини і кажу, хлопці, ви вибачаєте, вони там все ходять. Я кажу, може я сумасшедший, кажу, може у мене якась параноїд. Але будь ласка, дайте мені насос, я накачаю ці колеса, якщо можна. Все, хорошо, дамо тобі насос. Пішли за насосом. Я стою біля машини, чекаю, там дивлюсь, що ж там таке. Проходить ніндзя. Там каву пила також. Я говорю, ніндзя, будь ласка, піди там за насосом пішли, проконтролюй, сам боюсь вже від машини відходити. Ви уявіть собі моє уявлення. Там, як я був. Вона пішла, повертається, каже, та ні, не буде. Іван сказав, що ну, смисла нема качати колеса. І от тоді я вже подумав, дійсно, смислу вже качати їх, походу, нема ці колеса. От така от ситуація про колеса. Кожен водій має мене зрозуміти. Я не можу сказати, я не знаю. Але це для мене є неадекватно. Після того, як племінник Івана Бубенчика знайшов, каже, машину, вони ж також горять, вони хочуть бачити, що це дійсно якась процесія народного. Вони після того, кажу, є машина, я говорю, дійсно є машина. А ну давай, знайшли машину. Машина є, можна їхати. Я говорю, Іван, давай, машина є, сідаємо, їдемо. І тут я бачу Івана, який починає розмишляти над цим всім, що це реальна загроза. Розумієте, це велика загроза для нього. І тут можна туди та доїхати можна, а от повернутися. А я кажу, друже, та я тобі весь легіон дам, перший в составі, який він є. І з Черкаси, і з Куреня поснімаємо, всі зі зброї, з офіційної, будемо їхати, як Порошенка не їде, брат. І якби, як Іван висловився, що не мені вирішувати, якби Конгрес йому не надав охорону, яку мав надати, а ми це легіон, це ми взагалі звідки там взялись, виходить. Але ж це від Конгреса рішення. І також само, як у нас. І ми пропонували, Іван відмовився від цього, бо він собі, як він сказав, командир сам і сам собі вирішує, хто у нього охрана,
там ще щось. Але Конгрес йому не надав охрану. От і так. От так. Конгрес, ви мені не надали охрану. А то, що там командир, легіон, ми будемо їхати від вас, то не їм вирішу, то мені вирішу. Тут така от ситуація, як можна на неї, ну, якби подивитися. Далі. Так само я думаю, що це з цими посвідченнями, з всякою цією єбуторією, оці всі, вибачаюсь. Ну, для мене це вже практично все під сумнівом. Але я мав, як народний обраний, там, виконуючий обов'язки, там, командира 2-го Центрального легіону Української народної армії, думати і робити аналіз. Я не маю права якби піддавати сумніву і ще щось. Так, ми робили аналіз далі, ми дивилися, але ми робили аналіз тверези, дивилися. Після цього, моїх таких от паранойних намагань чи ще щось, Іван пропав за зв'язку, починав не брати трубку, послухавку, там, якби таке здівательство якесь було, то ми, як я вже попереджаю, вже через Ташбаєва. Ташбаєв каже, я теж не можу поняти, не бере слухавку і все. Це я так зрозумів, як Ташбаєв каже, він на дно впав. Знаєте, там, як кажуть, це, там, наркомани, там, знаєте, я це знаю, там, западло, на дно впав, чи ще щось там. Це є, ну, не той рівень сміливості, як захисника України, це я вам хочу сказати. На сьогоднішній день в будь-якій курилці, в будь-якому добробаті, я бачив тих, хто в кіно знімався, а бачив тих, хто воював насправді, і тих, хто весь покоцаний, реально, які сидять на курилочці, розказують щось, там просто їх ніхто не знає, там і його такі були хлопці, і в правому секторі, в дусі, та там книгу писати можна. Це реальне, не нагадане, не видумане, це реальне. Кожен там із добровільців захисник. І повірте, вони розуміють, про що я кажу. Вони однозначно зрозуміють. І скільки захисників загинуло. У нас нема якогось захисника України, якого ми маємо сплачувати там 50 тисяч дати на добробаці з грошей. От така от щира людина вирішила дати на добробат, а там добробат, він там комбат. Знаєте, це взагалі просто якийсь, ну, безглуздя. Тобто це на добробат люди дають на щось, а це там якийсь НЗ, це запас, там траля-ля, пішло фронт, пішла якась незрозуміла взагалі гра. Якийсь захисник, який захисник, блін, українського народу буде боятися, блядь, зі Львова проїхати до Києва, блядь. От я, як захисник українського народу на сьогоднішній день, як практично, я не розумію такого захисника українського народу. І ніколи в житті не зрозумію. У мене 7 дітей, я ходжу під смертю, вона мені в потилицю дише. Я розумію, що воно так має бути. І як буде, так буде. Це батько буде вирішувати, коли мені куди направлятися. Але я буду служити українському народові. Тому що це є мій шлях. Але я ніколи в житті не зрозумію захисника українського народу, який каже своєму побратиму, якогось також стільки дітей, багатодітному, да, що типу, мені треба на 3900, да. Я думаю, бляха-муха, це ж капець, блядь. Тут вже ж і так мотаєшся туди-сюди, думаєш, блін, 3900, бензина нема. Топлива нема. Давай, хлопці, давай, здираю зі своїх легіонерів, з хлопців, які потім мають ще собі шукати, щоб доїхати. Думаю, нічого, маємо Івана ми допомагати. А потім приходить, там 400 гривень не доходить, приходить 25 тисяч бонуса, на картці там є баланс, той, вибачаюсь. Це, блядь, для мене, це гідно для мене, вообще, взагалі, це, блядь, це просто низько, це гідко, блядь, таке бачить для мене. Який не може в хаті, я не можу в хаті ремонт, мене діти в відро сруть, і я виношу, блядь. То що, і в мене, блядь, митися нема, чи в мене на котел, в мене стільки проблем, що ви собі взагалі не розумієте, пан Іван. І про це я не думаю на сьогоднішній день, тому що в мене нема часу. Тому що я розумію, що або пан, або пропав, або Україна буде в волі і в силі.
Або ми всі загинемо і не допоможе ніякі ремонтики, всякі бутербродики, всякі там запаси, НЗ, не допоможуть. І тому на сьогоднішній день, викарабкуючи ці гроші, кожен потроху, бачити, коли лежить 25 тисяч, які там хтось откуда-то перебрав, туди передав, то із Італії, це то, що з Італії, то потім в Алії, непонятно, що це за гроші. Коротше, отакі от, отакі от. І народу треба мало знати, це і хорошо, що я взагалі сказав, і коротше, все це загалом, моя приватна картка, пошли ви на. Що це що за херня, блин? То це херня, блин. Для мене це взагалі попахує якимось спецслужбами, які відпрацьовують товариша, який, блядь, трубку не може брати, бо тут дуже Кий паранойний нарисувався, там Ташбаєв, що ти не можеш, сильні аналітики, блядь. А отут треба спілкуватися, не брати спочатку, порадитися, поїхати, виробити аналізи, а потім відповідати. От мені така спадає думка лише. Я не можу зрозуміти, як можна морозитися від побратимів. Коли дійсно треба їхати туди, коли я приїжджаю, кажу, що я буду, да, приїдеш, поспілкуємося, приїжджаю в неділю, з людьми приїжджаю, люди ті уїхали, ми чекали, витрачали люди свої гроші, щоб ночувати, щоб Івана там ще сутки почекати, там. Приїхав Іван, там поспілкувалися, все нормально, все. Але це є, ну, таке ставлення до народу України, а тим більше, от, дійсно, то, що Федорова казала, Юлія, з приводу той мілки, що помирала, і що так переживала, так і цей, і просили постити, постити, це, що вона по 10 гривень, і пан Іван не пропостив, це для мене дивно, взагалі, ні, зараз же ні, але я цього, щоб я узнав, але це є просто ганебно, я вам хочу сказати. Це є ганебно, та Таня Ташкевич прибацана нафіг на всю голову, блядь. Вообще, такі якісь, вообще, якісь з какого-то театру, щось таке вигадане, вообще, щось це таке, вообще. Це, блядь, больні люди, нахрен, хворі на всю голову. Ви з Нізей кувиркалися, ну що ми там, що ми там ще робили, відео є. Що це, блядь, це так от запас, щоб плюнути в соні, там, зробити боляче моїй жінки, моїм дітям, поставити під сумнів, там ще щось. А вдруг це моя жінка, вдруг я мусульманин, ви не задумались? Якщо навіть так би було, то яке право ви маєте це казати, афішувати, це гидко, це брудко, це взагалі, це ганьба. Так себе поводити, і Іван стоїть, чмокає, блядь, що це радник, блядь. Да це ганьба, ось що я вам хочу сказати. І вас викрили, як просто невнятних для українського суспільства товариші. Понимаєте? І я так понимаю, що всі, взагалом, ваші там оці фейкові сторінки, там, да, там, ми там будемо за Івана, да тасуйте за Івана свою далі цю колоду в западло. Розумієте? Це є ганебно. Українське суспільство не сприймає це. Це, я говорю, як громадянин України на сьогоднішній день, українського суспільства, який заявляється відверто, відкрито, прозоро. І я не боюсь, коли за мною слідкують, коли можуть під'їхати мене вбити ще щось. Я знаю, що Сашка мого побратима вбили, з яким мені довелося півроку сидіти в одній камері в тюрмі. Так довелося в моєму житті. Я знаю його побільше, ніж всі ці маніпулятори на сьогоднішній день, які там його маніпулюють його, типу, смертю, що він зараз сказати в морду нікому не може дати. Тому я хочу вам сказати, друзі, в западло, не в западло, а ваше місто на параші. От що я вам хочу сказати. І українське суспільство інтелектуально набагато-багато-багато небес вище. І на сьогоднішній день, коли людині дають запитання і не отримують відповіді чіткої, це є зрозуміло для українського суспільства. А коли ще після того, коли кажуть, що конгрес, да, там приїхати на конгрес, зібрана комісія, вийти вчасно, щоб не запізнитися, бо це ж велика така подія. Вийти, підкреслити цей конгрес і цю комісію як дійсно органом, який вже має вплив, і це є
погодження на цю комісію, на все, а потім казати, та це фарс, ташбаївський якийсь там рух чи фарс, щось вигадувати. Це є ганебно. І потім, що це був заколот якийсь, ну так, а на що було в ньому тоді приймати участь, комусь щось пояснювати? Ні, це просто ганебна ситуація, а стає все більше ганебною, коли людина не визнає свою провину, чи співпрацю, чи там, я не знаю, яйця в тіски зажали, чи ще щось. Захисник України боїться, блядь, проїхати, вибачаюсь, блядь, там пару сотень кілометрів, блядь, а розказувати, блядь, про якісь фронти, блядь, та це херня все. Херня. І кожен побратим бойовий, блядь, в серце, отут, блядь, мене це зрозуміє, блядь, і мені взагалі якась ця картинка ж дуже підозріла. Може, не стріляв ніхто тих біркутів, блядь. А може це все вигадка, а може Карабахи ми ще воюємо? Ось у мене питання. Може в Карабахи ми ще воюємо за совєтську власть, блядь, і тільки вже на території України, блядь. Вот в чому питання в мене виникає. І саме тому я українець і моя рідня тут, і ми розуміємо просто, що це щось не те, щось тут не те, не те, не те, не те. І ми ще розберемося, що саме тут не те. А ще більше ми узнаємо, тому що вже що там знищити мене? Ну знищать мене і що? Що інших нема? Та багато, вже дуже багато. У нас вже стільки розплодилося, що куди ж ти нас вже подінеш всіх таких. А ще й Конгрес Ташбаєв на літаючі тарілки прилетів. Та це взагалі. Все, процес пішов. Нема ніякої Верховної Ради, нема ніякої поліції. Добре, не буду матюкатися, намагатися. Нема ніякої поліції, нема ніякої МВС, там, СБУ. Це все фейк. Їх не існує. Це є недобитки Кремля, які намагаються нав'язати паскудно свою думку українському суспільству, владі, що вони є і вони є влада. Хоча вже навіть страшно їм становиться. Так от вони дивляться на ситуацію, трошки страшновато. Тому що щось не понімають українське суспільство їх, щось дуже воно якось так думати починає, їхню голу дупу. Бачить так, що вони вже й не знають, вистачить їм розуму втікти, коли щось почнеться, щоб там не відпрацювали вже так, що коридори будуть закриті. Бо щось дуже інтелектуально все починається не по їхньому розвитку. І це добре. Це добре. І слава Богу за такого Рустама, якому дає він мудрість і дає натхнення і час витрачати на Україну, який запроваджує сьогодні механізм, до якого нам може бути ого-го скільки, а він нам в онлайн режимі його бах, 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 бах. Отак от треба робити, і ми бачимо, ну все правильно. Так і треба робити, так ми і будемо робити. Якщо треба, ми будемо і боротися за це. Якщо правильно Рустам сказав, буде визнаний виконавчий орган на Конгресі. І перше рішення в Умані було прийнято народом, прихильниками Конгресу, правильно сказати. На сьогоднішній день кандидат може мінятися вправо-вліво, хто це ж людина, хто його знає, що він людина може собі таке витворити, розумієте? А Конгрес – це Конгрес, це вже коло козацьке. Тому прихильники Конгресу визначились з приводу з першого Конгресу подачі на наступний Конгрес. Умані на теренах другого центрального легіону Української народної армії було визначено і прийнято рішення, що Конгрес має перебрати на себе владу і передати йому українському суспільству народові, так як воно має бути по Конституції України в правовому полі. Так само з'їзд на теренах першого, це з'їзд номер два на теренах Першого легіону Української народної армії в Тернопілі підтвердив, підкреслив одноголосно, є відеофіксація, все було однозначно прийнято рішення підтримати рішення з першого з'їзду в Умані на теренах другого центрального легіону Української армії. Тому процес пішов народовладдя. Зараз ми чекаємо Запоріжжя, Миколу Запивалова,
і хлопців, хто біля нього, всім допомагають, як би там складно не було, але ми будемо робити там з'їзд, ми маємо це робити, тому що механізм народовладдя, процес заводиться. Ця ВР є фейкова, це всі їхні рішення, кнопкодави, мажори, ці больні люди, це є гідота, вона не має права взагалі вирішувати в Україні нічого. Це хворі люди, яких треба заарештовувати і розбиратися з ними. Далі, до другого конгресу, який гряде, в нас має бути третій, четвертий, п'ятий легіон закриті на їхніх теренах. Рішення має бути прийнято одноголосно. І подача на конгрес вже має бути не до Верховної Ради. Ми вимагаємо у зрадників, у брехунов, скажіть на правду. Ми вимагаємо брехунов, скажіть на правду. Це є безглуздість, це є нетверезість. І ситуація буде якби, ну, не давати користі. Це є просто такий маневр, нас відлікають просто на ці моменти. На гру, бити там пам'ятник, там палкою бити, намалювати щось. Як мій побратим там з РПС, він каже, він диверсант, він був там, де Плотницький проходив, Захарченко, так ходили туди-сюди. І він ще чекав наказ, що ну давайте, і маячок. Наказу не було, нічого з ними не робити, з боку цих так званих СБУ. І зато були такі накази пробратися на зупинку, там, в якоїсь там ДНР, ЛНР, написати «Путін лжець». Розумієте, це наказ, це фейкова війна, яку не розуміють люди і гинуть, і попадають в цю молотилку прокремлівську, розумієте, в ці, типу СБУ, ФСБ, типу гра. Насправді нема такого, не існує, існує тільки ФСБ. На теренах тут. І на сьогоднішній день українці є, українські служби. Це є ми з вами, це є конгрес, це є рішення, це є інструменти, реально діючі і сильні. Тому на сьогоднішній день, слава Богу, що він живий, той побратим, але він зрозумів ситуацію. І я сьогодні також розумію ситуацію і доношу до вашого відома, що ми, це є окупанти, ми знаходимося в окупаційних моментах, все йде вже по Кремлю, от як вони Семенихіна беруть, ну хто-то може думати фейк, це він сам придумав, ні, це кремлівська тема, це подивіться на Кисельова, як він в Кремлі проводить, на процесію затримання демонстрантів, вони відбувають самих буйних, потім беруть, заходять навалом, забирають на автозак, самих таких козирних забирають, а потім вже товпу, все. Путін вже тут, тому не треба там вигадувати собі якісь там фронти, якісь там АТО, ООС там, чи ще щось. Ні, друзі мої, є конгрес, є рішення конгресу, є прийняття нового виконавчого органу УНА на сьогоднішній день, Української національної народної армії, і є реальна сила, як інтелектуальна еліта нації, яка на сьогоднішній день має таку можливість не красномовна там з поставленою там речу, а десь фейкові ці реклами робити, а конструктивно мислити, давати розуміння для суспільства і працювати. Оце саме головне. Не за кошти, а за ідеологію. А дасть Бог і будуть фінанси, це буде набагато легше робити. Але на сьогоднішній день в такому стані ідеологічно, патріотично працюють саме націоналістично підход саме українці, українські служби, українське суспільство, українська влада. Оце є вищий такий флагмен сьогодні в Україні. Тому процес пішов, ми в онлайн з Америкою, в онлайн з механізмами, які дають людям жити на сьогоднішній день. Наші побратими, які сьогодні працюють в Америці, в Європі, вони це розуміють більше за всіх, я так впевнений в це. І це, що тут написано, Юра,
ти повинен бути в стрімі не сам, бо ми крім тебе нікого не знаємо. Бери когось з собою, але дивись, щоб їх тоді не завербували. В стрімі? В якому стрімі? В цьому, типу, зі мною? Я навіть не знаю. В мене багато хлопців, багато і знайомих, і таких людей. Але вони однозначно підтримують, вони чітко так кажуть. Ну так, якби Бог дав, що, ну, кажу я. Це не значить, що я один там, чи це не значить, що нас багато. Кожен з вас це є я. Ви, я це ви. Це ми однаково, ми одна єдина рідня. Одномислим, і нам не потрібно якихось тупих людей, яким треба щось пояснювати чи слухати їхні пояснювання, що вони так пояснюють, що ми просто їх не розуміємо, але це отакі пояснення, брехня, смута і непорозуміння, якісь підозри, оце є такі пояснювання. Тому це ніякі не пояснювання, це є брехня відверта, це є спланована якась свиняча така спрага така до цього комбікорму, я не знаю, такого перемолотого там з кров'ю українською. Я не знаю, що це таке взагалі, але це точно не проукраїнські налаштовані громадяни. І ці вигадки їхні, ну, нікому не потрібні. Тому, друзі мої, я сумніваюся, що Іван Бубенчик є захисник українського народу. Я вам сказав на всіх підставах, я підтримую Рустама Ташбаєва, не із-за того, що мені легше було б, мабуть, тут Івана Бубенчика, правильно, якщо б я був запроєктований підтримувати, правильно ж? Легше ж так би було. Легше. Я би собі підтримав би його. Ми би тут сколотили якусь там компашку собі, правильно, там, Таруту підтягнули, там, чи ще щось, якісь, хто там у нас олігархи, скажу, ми, типа, від народу ж йдемо тут, було б якось так от, ну, цікавіше. Але тут Ташбаєв там в Америці сидить, і я тут, і люди тут, ну, щось, якби, не дуже вигідно, і грошей не дає, бачите, скільки Ваня ждав, він їм так і не дав. Так що, що тут чекати? Тут ми самі вже маємо впоратися. Так що це не є ніякий проєкт. Мені цікавить більше таке натуральний, знаєте, продукт, натуральний, бачити реальність. Мене це інтригує, мені це більше подобається. Мені подобається, коли правда ставить рачки всю нечисть і висміює її. А ця нечисть намагається відплювуватися, щось казати, але ще більше стає ганебною. І її просто, її така доля ганьба. А правда, вона піднімається з колін отак от, з маленького, то що ганьбили, все більше, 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 наростає, як така маленька пшеничка, да, там кинули, чи там зернятко, а росте такий дуб, знаєте, такий великий, що під його дерева там птиці прилітають, і всі там під тіньок прячуться. Оце є сила. І це мене більше цікавить, а не біжутерія чогось там драгоценного, а насправді це пластмас якийсь чи ще щось. Мені це не цікаво, це фейк, проекція. Ну воно просто не цікаво. Та так жити не цікаво, розумієте? Жити не цікаво так. Ну просто собі однобоко якось гроші взяв, получив, почекав, пішов. Ну, це є якась рабська тема. А тут цікаво, цікаво дивитися, як батько тебе руку на плечі тримає, і ти відчуваєш, він каже, ну, як тобі? І ти розумієш, що оце реально, оце сила. А ці всі проєктики, там, ФСБшні, все це фігня. Це низко. Тому, що я можу пояснити вам на сьогоднішній день? Що саме, да, мене емоції були, тому що я вам просто хочу пояснити, не виправдовуючись, на якому підґрунті. В мене стільки дітей, що у Івана стільки нема, розумієте? І в мене, ну, відрізняє від той там Ташкевича, Какашкевича той, те, що скільки б років не було, але в неї нема стільки дітей, як в мене. Чому питання?
мене до них. Якщо вони націоналісти і вони дбають про свою державу і про землю, у мене взагалом до кожного націоналіста питання, де ваш рід і поповнення? Ну, реально, реально, якби наше наповнення нашої України, нашим родом, нашою силою, да, там, тому та Ташкевич і Івану, для мене вони не є якісь авторитети чи ще щось. Для мене вони були авторитети тоді, Іван, коли його підтримував народ. І тоді вже, ну, я однозначно, для мене це авторитет. А коли йому задали запитання, і він не зміг на них відповісти, а йде треба було, може, сказати, вибачте, ну, так, десь так і так, то народ би простив би, та, може, пінька дав би, да і далі працював би. Але коли починають ганьбити тих, хто каже правду, і починають, о, то народ зразу гоп, і нема жодної рамочки. Там, може, там свої побратимчики там десь, і то вже думають, як би її зняти, щоб щось придумати. Розумієте? Оце для мене вже не авторитет. Так що, що я хочу вам сказати? Звернення до вас. А, там є персональне. Я не чув, чесно, там не чув. Треба подивитися про те звернення там в білій балаклаві, там хлопця, що він казав. Дивіться, що я хочу сказати зараз. Треба зрозуміти одну річ. Конгрес. Це дуже велика потужна сила. Це ми з вами. Це початок процесу механізму народовладдя. Це вже Бог просто устав от цього всього кровопролиття, неправди, брехні, і починає процедуру. От починає процедуру, бере такі сосуди, як там Ташбаєва, туди стать, там Кія, там Івана Бубенчика, бачиш, ну тут так, отака ситуація. Хто не виносить цього, то не спробує, цього не проходить, однозначно він буде зніматися. Я попереджав ще раніше, що сотник один не менше кандидата в президенти. Це, ну, це дуже серйозна річ. Це не повага до низів, якщо, да, це, як кажуть, ну, це вже не верх. Розумієте, той, хто не поважає низи, чи якось ставиться до них, це, він вже не має бути права верху. Тому що сам Христос своїм учням, многими, це треба розуміти, це така практично, ну, взагалі, свята ідеологія, розумієте? Там, що великий, той, хто більше, як мати, да, вона сина, там, постійно, там, ми сракуємо, розумієте? Це, ну, там, попку, розумієте? Це є таке, ну, природно воно так, його не поміняти. А коли якась на висоті особа починає пренебрегати низи, да, слабких, там, чи ще щось, у кого грошей нема, обдирає, чи ще щось, то це стає просто мерзотою. Тому однозначно Конгрес буде вирішувати саме те, що буде далі, буде создавати комісію, якщо Конгрес вирішить там. Поки що, як він вирішив, керує Ташбаєв, він має право зивати, пропонувати, чи ще щось, так як він уповноважена особа, і слава Богу, що він уповноважений, особа від Конгресу до Конгресу, може створитися склад якийсь, який може і мене на КВР, якщо щось не так дьорнути, я буду вимушений доповідати. І я вам хочу сказати більше і тобі, і Іван, якщо ти чуєш це. Я б більше б, лучше б на коліна, скоріше б, перед українським суспільством, перед родиною, мати Україною став і сказав би, блін, ну що ж, я ж людина, а що ж з мене, ну може там десь не так і там, вибачте. Та це було б більш зрозуміліше для нашого суспільства, ніж що це таке було? Це що ми, блін, ці ідіоти такі чи що тут? Пана, но новий пан, якийсь приватний, з приватно, типу, приватизував Україну, чи що, чи їхні всі кошти, які посилали йому на карточку, бо це є приватне, і так, і ще нам милость така велика, що і ще й дали подивитися, що там, то це ганьба. Це ганьба. Це така ганьба, що, не дай Бог,
такої ганьби комусь. Як отак от проти правди роги виставляє. Тому батько так і вирішує зганьбити. Я б ото лучше би признав би, сказав, ну тоді я вірю, що батько є, вистачає милості і у народу нашого вистачає розуміння для того, щоб зрозуміти, що десь і неправ могло бути. І кожен може бути людина неправ. А казати, що там нема взагалі помилок, да ви це все закало, да я, да ну це ж даже так безглуздо так думати. У нас кожна людина помиляється. Розумієте? Ось в чому питання. Тут є безглуздість, а тим більше, коли я поясняв, да, з грошами з цими, блін, підозрілими такими духом, силою захисника чи ще щось, ну, який не може доїхати зі Львова, розумієте? Це є дуже-дуже прикро, що таке є. І, ну, можна сказати на сьогоднішній день, що це Ташбаївський рух. Це вони заговорилися там. Це вони все повирішили все зробити. Це все вони. Але ж це все слухають всі, які слухають. А чого ж ти так відповіді непонятні, такі незрозумілі? Задають, та неважно. Отака відповідь. Ні, важно. Важно, щоб вона була зрозуміла, ця відповідь. Щоб її можна було почути, зрозуміти і зробити аналіз. А якщо її почути навіть люди не можуть, що це, в чому питання? Як це почути не можуть? Ну це вони, значить, не можуть почути. Та як це так? Як це навіть каже дійсно той конгресмен, каже, ну от ваші побратими там за вас, ну хтось сказав би щось. Та мені самому якось цікаво було дійсно послухати тих дітей там в рибалки, там чи ще матерів їх там всіх. Ну якось просто львів'ян, які скажуть мені щось. Але я не знаю, я не кажу, що хтось каже погане, але взагалі, ну, ніц. Вубиць ніц. Нічого. Тому нам не треба новий олігархат з невнятною політикою, який буде, ну, так мислити, та не розумієте ви мене, ну все, йдіть в дупу всі. Буде приватизувати кошт народний, приватизувати взагалі. Там це так от, ви не вирішили, да, там щось не зробили, от я і приватизував. Ну як це так, що це таке? Це дуже ганебно, тому давайте, друзі, з розумінням ставитися, з розумінням поважати один одного. І коли, чому боятися якийсь, навіть якщо то заколот, от якщо б то заколот, та комісія, от там воно такий заколот. І знаєте, що я хочу сказати? Якщо, навіть якщо б то заколот був, і він оприлюднений був, да, в українському суспільстві, мені було б навіть цікаво там поспілкуватися. Ну от якби там люди, от мені б цікаво, як люди би поставили б аналіз там ще щось. І більш навіть. Але це є просто якась оце вже вигадана, видумана така. Що треба там якісь баришні сидять, там ще, блін, повна хата пармелата, там всі на ухах хтось щось там каже. Та це, блін, ну взагалі якісь дійсно, ну якщо це президент такий. Тому це не може бути неприпустимо. Людина має відповідати за себе особисто сама, має давати чіткі розуміння, а не. Ну, не хочете, понімайте, хочете, не понімайте. Да що це за херня? Це з ким, блядь, вибачаю за мат опять, що так сказав, з ким це за спілкування таке йде? Це українське суспільство. Це український народ, який хоче чути того, кого він обирає. Він хоче бачити його думку і аналізувати. А тут така ситуація. Тому, друзі мої, не буду вас затримувати. Хочу сказати лише одне, що правда то є правда, брехня то є брехня. І це
вже в Україні є можливість розбирати, отак от розбирати з приводу процесом конгресу, процесом комісій, прозоро, чисто, ясно і зрозуміло. Отак от є такий маячок, як ото рамочки, так бах, отак весь в Фейсбуці бачу, бубенчик мій президент, бубенчик мій президент, бубенчик мій президент. А тут тільки комісія. Бах, слово. Слово, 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 там, ідеолога цього, там, Руха Ташбаєва, чи як би там не називали, там, що це якісь, хоп, рамочок, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, нема. Це що, все стадо таке, чи що в Україні, чи що? Ні, це люди, які роблять висновки, які розуміють, роблять аналіз і кажуть, ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. І правильно вони кажуть. Це дуже правильно, і це є свідоцтво, ці знаки, які з'являються, і які зникають, це є свідоцтво. І тому можна їх і там фейково попитатися зробити, але їх нема. Все, їх нема. І це є правда. І все ми бачимо це. Тому давайте розуміти, що Конгрес, по-перше, вирішує, хто кандидат, хто вона, хто іще далі. Це є таке Конгрес, який започаткував це і на це має право. І ніхто не має права ганьбити конгресменів і розказувати їм, що вони якась заколотники і ще хтось. Це дуже ганебні вчинки, так казати. На таку кількість конгресменів, які стільки зробили, стільки агітували, я сам знаю, і стільки газет, і футболок, і все, Іван Бубенчик, Іван Бубенчик, Іван Бубенчик, слышиш? Так от, сказати, що це група заколотників, які проти там рішили, це є вже ганебно. І це не можна ніяк якось скрутити, щось сказати. Все, це ганьба. Це ганьба. Це просто вдарити по руці, яка була протягнута, плюнути пу в лице там чи що. Це вже невозможно, ну якби від цього. Це можна було зробити так. Я ще раз хочу сказати, коли стати сказати. Блін, ну винно, ну буває всяке, ну може бути і тут допустив помилку, люди, ну тут може бути, вибачте, якщо щось не так. А так казати, що я там ніякої помилки, це все ганьба, це все закола, це все, оце є дуже глобально. Тому, люди, я висловив свою думку, і я буду поки живий висловлювати свою думку для того, щоб діти мої пам'ятали мене, якщо мене не стане таким, який я є, для того, щоб дати їм приклад, яким їм бути в житті. І це для мене важливіше, ніж бути зрадником, чавкати якогось бутерброда десь біля телевізора в теплі з якимось там своєю якоюсь там командою, яка вже практично дивиться на мене і буде така сама, і буду такий рот поповнювати. Тому я це не хочу. Тому я вже практично вдома не живу з початку Майдана. У мене нема можливості такої. Тому що я постійно веду боротьбу, тобто і в тюрмах, і також і на фронті був. І також все я це пройшов. Для мене взагалі це захисники там України, там щось таке, балачки, це все, мені, ну, я це все добре розумію. Тому дивимося на тверезість, світло, ясність. Бог вам в поміч кожному, і Бог, а не диявол, який каже, що він Бог, і там, де він бреше, там він каже, що то правда. Це є диявол. А Бог, коли кажеш, то їм правда, йому не треба підкреслювати, що це правда. Це і так зрозуміло, що це реально правда. Тому слава Україні, слава Богу.